намагався переконати світ, що в Україні гуманітарна катастрофа і тільки допомога Росії врятує ситуацію. Світ відповів, Росія не може бути рятівником народу, який сама ж втягнула у конфлікт, і конфлікт цей весь час підігріває. Напередодні на вимогу Москви Рада безпеки ООН скликала термінове засідання. Український представник наголосив, Україна виконує усі зобов'язання перед жителями Донецької та Луганської областей. Жодної гуманітарної кризи в Україні немає, і уряд може впоратись із ситуацією, що склалась. А справжня причина гуманітарних негараздів, що існують, діяльність незаконних збройних формувань, які підтримує Росія, наголосила українська сторона. Учасники зібрання підтримали позицію України і обурювалися, що Кремль скликає обговорення гуманітарної кризи, яку сам же й створив. Міжнародна спільнота висловила занепокоєння цілеспрямованим руйнуванням бойовиками інфраструктури, викраденнями і вбивствами людей на контрольованій ними території. Попри показне занепокоєння долею українських громадян на Сході, Росія не зробила нічого, аби сепаратисти припинили насильство. Навпаки, підігріває кризу, постачає зброю, наймає і тренує бойовиків, не припиняє пропагандистської війни. Парадоксально, що Росія скликає екстрене засідання Ради безпеки, щоб обговорити гуманітарну кризу в Україні, яку великою мірою сама ж і створила.